На фестиваль-конкурс «Я там, де є благословіння», який у Тернополі відбувається вже втретє, приїхали 300 учасників з-за кордону і ще 1000 з різних міст України. Серед учасників – 34 хорових колективи та 40 сольних виконавців. Григорій Гендзехадзе із Батумі на фестивалі вперше. Чоловік співає у хорі церковної пісні «Преображення». У Тернопіль приїхав з колективом. В Батумі і в Грузії при кожній церкві існують колективи, ансамблі, які намагаються і возрождають старі традиційні грузинські піснопені. Їх насчитується немного, але всі повсімісно в Грузії і Батумі стараються при кожній церкві створити ансамбль. Конкурсний відбір триватиме протягом 2 днів – 19 та 20 квітня. У цей час на учасників чекають відбіркові конкурси. У церкві Матері Божої Неустанної Помочі змагатимуться хори, а в Українському домі Перемога – солісти. Крім того, учасники фестивалю виступатимуть у різних церквах міста. В главную очередь это выезд для того, чтобы показать и узнать другие коллективы, показать также, какая традиция существует в Грузии и принять участие, конечно же, в этом прекрасном празднике и узнать других людей. Конечно же, это значит, что подружиться с другим и показать нашу традицию. На вході у Палац культури «Березіль», де і відбулось урочисте відкриття фестивалю конкурсу «Я там, де є благословіння», гостей зустрічав дивоптах, який і став символом цьогорічного свята. Дуже багато атрибутів супутніх фестивалю. Один із них – це дивоптах, який вперше на Україні зустрічає гостей наших, які приїхали з-за кордону, зустрічає наших тернополян, тому що дивоптах був один із символів, сакральних символів українства. І тому, коли ми говоримо «Тернопілля – духовний центр українства», мені вдвічі приємно, що ми перші на Україні його сьогодні поставили в честь фестивалю. У неділю 21 квітня в Палаці культури «Березіль» відбудеться церемонія нагородження та гала-концерт переможців і гостей фестивалю-конкурсу. Початок о 15-й годині.